До відновлення України можна долучитися і завдяки проєкту «Добробат». Люди розбирають завали, відбудовують дахи, монтують вікна. Усе, що пошкодили російські окупанти в різних регіонах країни. За 4 місяці існування до «Добробату» приєдналися понад 7 тисяч волонтерів. У Київську, Чернігівську, Сумську та Харківську області вони виїздили майже 300 разів. У лавах «Добробатців» побував і дніпрянин Федір Собуцький. Разом з дружиною вони відновлювали Потрощина рашистами село Ягідне на Чернігівщині. Що з того вийшло, зараз дізнаємося. Вітаємо, Федору, у студії відкритого. Тож розкажіть, як народжувалося ваше рішення долучитися до Добробату? Моя дружина, вона побачила на теренах соціальних мереж сторінку Добробату. Ми почитали, що це за організація, чим вони займаються, і вирішили, що ми зможемо допомогти таким чином нашій країні. Яка картина вам відкрилася, коли приїхали на місце? Адже побачити руйнування на фото – це одне, а вживу – це зовсім інше. Ну, доволі така складна картина, бо відчуваєш навіть в повітрі цей страх, жах, який пережили люди там. Наскільки я знаю, то 90% будинків там пошкоджено. Тобто, в основному це пошкоджені дахи, в деяких будинках це фрагменти стін, мабуть, танками пошкоджені, я не знаю точно, та вибиті вікна. Розкажіть детальніше, будь ласка, про фронт роботи. Треба було відновити будинки настільки, щоб люди мали змогу там зимувати. Тобто це треба було відновити дахи, ті ж фрагменти стін, які розвалили, і вставити вікна. А з яким серцем це доводилось робити? Адже це не просто велике прибирання, це наслідки війни взагалі. З важким серцем, бо ти відчуваєш, що це війна, це страшне горе для людей, вони втратили свої домівки. Місцеві там були, вони допомагали, настрій доволі чудовий в них, бо вони, певно, теж розуміють, що вони не покинуті. Чи є вихідні, чи це робота щодня? Ми з дружиною були там тиждень, працювали 6 днів, а в неділю був вихідний. Перші дні ми працювали на даху, допомагали піднімати дошки, подавали інструмент, цвяхи, тому подібне. Як відбувається доставка на об'єкти? О 7 ранку автобус забирав нас з нашого будинку, там, де ми жили, і привозив у Ягідну. І там вже ми розходились по об'єктам, скажімо так. Яка форма одягу має бути для такої роботи? Я так розумію, що зручна, просто щоб було зручно працювати фізично. Це кофта, штани, не знаю, кросівки. Та обов'язково панама або кепка, бо було дуже жарко. Де живуть та харчуються, як добробатці? Жили ми в селі Количівка, якщо я не помиляюсь. Це десь приблизно в 10 кілометрах від Ягідного. Там є будинок з питань прав людини, якщо я не помиляюсь, знову ж таки. А харчувалися ми в самому Ягідному. Там жіночки місцеві, вони нас годували. Хто допомагає будматеріалами та інструментами? Прості інструменти ми взяли з собою. Це як молоток, там, пилку. Що ще? А, ще нам допомогли друзі зібрати гроші на шуруповерт. А вже там на місці, там був інструмент. Майже весь необхідний. Як долучитися до Добробату? І дайте поради тим, хто ще вагається. Я вважаю, що не треба вагатися, треба діяти. Якщо у вас є бажання допомогти країні, допомогти людям, тим, хто потребує цього, Добробат – це гарна можливість проявити себе. Можна знайти сайт Добробат.in.ua або в Телеграмі. Дякую, що завітали на відкрите. Ніна Митна, опускаємо руки. І такі люди, як ви, це ще одна цеглинка у відбудову нашої країни. Дякую. А я нагадую, у студії відкритого був один з учасників руху «Добробат» – дніпрянин Федір Собуцький. Якщо теж хочете долучитися, заповнюйте форму учасника. Посилання можна знайти в одноіменному телеграм-каналі. Дякуємо всім, хто допомагає відновлювати нашу країну. Тримаючись пліч-опліч, ми міць та опора.